Акція відбувається на двох локаціях. Спочатку – екскурсія музеєм, де відвідувачам розповідають про батальний жанр. А вже у дворику музею – представлення обладунків та реконструкції боїв. Серед відвідувачів – Тетяна Кузнецова. Говорить, було трохи страшно дивитися, але сподобалось. Це було дуже переживательно, тому що вони билися насправді. Ти бачив ці удари, ми бачили блискавки від удару мечів. Ну, це було щось неймовірне. Прийшли подивитися на реконструкції боїв і бійці військової частини 3039 Національної гвардії України. Солдат Василь Околот взяв участь в бою. Я не стримався, тому що це було дуже цікаво. Адреналін прям приливав і дуже хотілося поучаствувати. Все імпровізовано. Ну і також у нас проходять тренування, тому чуть-чуть вмію махати палицею, так скажемо. Противником Василя Околота був Ілля Котов, чоловік в костюмі європейського середньовічного лицаря. На мені, скажімо так, щось на кшталт середньостатистичного, небагатого обладунка. У мене ще великий шлях, у мене є багато зарубок на моєму фальшіоні. Цей фальшіон скривав багато обладунків. І я думаю, що через 5-10 років я можу спокійно вийти на пенсію, купити собі пару селищ і жити своє задоволення. Під час заходу учасники показують реконструкції боїв лицарів та гладіаторів. Участь бере 6 бійців. Ми представляємо два історичних періоди – це середньовічна Європа західна, кінець 14-го, початок 15-го століття, та римські гладіатори – це ще до нашої ери римський період. Захід відбувається в три етапи – о 10, 12 і 14 годині. В одній екскурсії – 30 відвідувачів. Загалом акцію відвідає 90 людей. Звісно, в масках, термоскринінг на сході, на вході. Ми ділили групи з розрахунку в одній групі не більше 15 осіб. Відбувався попередній запис, тому можна сказати, що обстановка дуже камерна. В дворику взагалі повно місця, можна спокійно стати. По музею вони були розпреділені так, щоб, знову ж таки, всі почували себе комфортно, було чути і екскурсоводи, тих, хто проводить, і можна було подивитись полотна. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.